Подія сталася у селі Верхів Острозького району. На зупинці громадського транспорту зупинилась маршрутка «Рівне-Острог». З автобуса саме виходили люди. У цей момент у нього вдаряється фура. Після того, як пасажири вийшли з автобуса, відчув сильний удар в автобус. Поглянув в зеркало заднього виду, побачив вантажний автомобіль, який після зіткнення з автобусом не зупинився, продовжив рух. Я після чого викликав, передзвонив на службу 102. У результаті удару 48-річний пасажир маршрутки, який сидів біля розбитого вікна, отримав різноманітні травми і був госпіталізований у хірургічне відділення Острозької центральної районної лікарні. Водій фури жодної допомоги людям не надав, з місця пригоди втік. Його зупинили за кілька десятків кілометрів. Було виявлено автомобіль синього кольору з характерними механічними пошкодженнями для ДТП. Під час спілкування з водієм було встановлено, що водій знаходиться з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Після чого даного водія було доставлено в Острозьку психоневрологічну лікарню для медосвідчення, після чого було встановлено, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Водію автомобіля дав 35 років. Він є жителем міста Хмельницький. Не заперечує, що вживав спиртне перед тим, як сісти за кермо. 200 грам водки і бутилку пива. Диспетчер дзвонить і говорить, що проплати нету. Стоїте двоє суток. Сели, покушали. Тут раз какой-то богатенький дядя проплатил, джип, поехали. Я стал в колонии, говорю, мужики, я буду тихонечко за вами. Я почувствовал удар зеркала. Прицепа я не чув, правда. Я же говорю, после драки кулаками не машут. Все. Вот это мое одно оправдание. Я же говорю, всю свою вину я осознаю. На водія склали відразу кілька адміністративних протоколів, керування транспортним засобом на підпитку, ДТП та втеча з місця події. Тепер всі пояснення йому доведеться давати у суді.